На календарі 4 вересня, п'ятниця, сонце зійшло о 6 годині 14 хвилин, захід о 19 годині 26 хвилин, тривалість дня 13 годин 12 хвилин, місяць у близнюках, йде 22-га місячна доба. Сьогодні іменини відзначають Варвара, Дарія, Семен, Марта. Вітаємо їх з Днем Янгола! За народним календарем 4 вересня – Семена. Це початок справжньої осені. На Семена любив мед пиво пити, не лінуйся і робити. З цього дня починалося старе бабине літо і остаточно відлітали ластівки. А ось якою буде погода 4 вересня, дізнаємося далі. За даними синоптиків, в Миколаєві та області буде ясна погода, без опадів. Вітер південно-західний – 2,4 метри за секунду. Атмосферний тиск 758 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 31%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від 18 до 24 градусів вище нуля, а в день температура підвищиться до 24-33 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 18 до 22 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 24-36 градусів тепла. Максимальна температура цього дня 31 градус тепла була зафіксована у 1951 році, а мінімальна – 6 градусів тепла у 2003 році. Це був прогноз погоди, а далі – астрологічний прогноз. Що віщують нам зірки 4 вересня? Овни. День важкий, що загрожує помилками у сфері професійної діяльності та непорозуміннями в особистих відносинах. Відносини з партнерами, друзями і близькими людьми будуть перевірятися на стійкість. Краще відмовитися від нових проєктів та укладення договорів. Нові ідеї та пропозиції можуть спричинити за собою фінансові втрати. Тельці. День пов'язаний з перетворенням енергії, пригодами, несподіваними поворотами долі. Ваше здоров'я і працездатність знаходимуться сьогодні на висоті, незважаючи на те, що нервові навантаження значно збільшаться, вірогідні конфлікти на роботі чи вдома. Близнюки. Ваше здоров'я, комунікабельність, особиста чарівність знаходитиметься на високому рівні, що дозволить впоратися з будь-якою справою. День надовго запам'ятається вам відчуттям вселенської гармонії, спокою і правильного ходу речей. Раки. Ваше здоров'я і працездатність знаходитимуться сьогодні на висоті, незважаючи на те, що навантаження значно збільшиться. Сьогодні також можливе погіршення відносин з оточуючими. Швидше за все, вас просто-напросто в черговий раз не зрозуміють. Цей день планети рекомендують присвятити проблемам особистого життя і духовного розвитку. Леви. Напружений день серйозних провокацій, авантюр і конфліктів. Доля знову посилає вам випробування на міцність. Ваш життєвий потенціал буде перебувати сьогодні на висоті, однак збільшення навантаження негативно позначиться на відносинах з колегами. Діви. Небезпечний важкий день, не вирушайте сьогодні в подорож чи відрядження. Проведіть день у колі сім'ї за тихими домашніми радощами, читанням книг, спілкуванням з рідними, прослуховуванням музики. Терези. Планети сприятливо налаштовані щодо вашого знаку. Цей момент потрібно використовувати, оскільки настає сприятливий період для початку нової роботи, здійснення давнього проєкту, який принесе можливість нового джерела заробітку. Цілеспрямована діяльність призведе до перспективних змін. Скорпіони. Активний трудовий день, сьогодні невирішені проблеми будуть постійно нагадувати про себе і спонукати до рішучих дій. Не варто присвячувати у свої плани партнерів і близьких, вони можуть не зрозуміти і не схвалити їх. У другу половину дня ви можете на деякий час відволіктися, зайнявшись улюбленою справою, але забути про проблеми вам не вдасться. Стрільці. Ваше здоров'я, комунікабельність, особиста чарівність знаходяться на високому рівні. Це дозволить вам впоратися з будь-якою справою. Сьогодні ви можете з успіхом здійснювати різні торговельні угоди. А ось в особистих відносинах не виключені проблеми. Козероги. Небезпечний важкий день, зосередьтесь на головному і постарайтеся не відволікатися на дрібниці. Ймовірно, проблеми або виправлення помилок у сфері професійної діяльності віднімуть весь ваш час. Водолії. Планети сприятливо налаштовані щодо вашого добробуту, і це потрібно використовувати. Цілеспрямована діяльність призведе до перспективних змін.
Сьогодні ви можете з успіхом здійснювати різні торговельні угоди, навіть ризиковані. Риби. День відзначений посиленням активності і зростанням захисних сил організму. Сьогодні може з'явитися унікальна працездатність, в результаті чого ви будете здатні отримати небувалі успіхи у всьому. Багато риб навіть постараються забути на деякий час про обов'язки і дозволять собі розслабитися. І це вся інформація на сьогодні. Вдалого вам дня!